Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. У цьому випуску дивіться про таке. На Тернопільщині зареєстрували рекордну кількість нових випадків коронавірусу. Обласна комісія з техногенної безпеки заборонила розпочинати призов до війська через те, що 9 районів області у червоній зоні. Наркопритон у Тернополі сьогодні викрили поліцейські. Чоловік організував його в квартирі однієї з багатоповерхівок. На Бережанщині музикант та інженер створили нову модель дитячої бандури вдвічі легше за стандартну. Як вона звучить? Ще два райони Тернопільщини – Збаразький та Заліщицький – у червоній зоні карантину. Таке рішення прийняла Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Відтак, з понеділка і на два тижні у червоній зоні будуть вже 9 районів області і 3 міста – Тернопіль, Чортків і Бережани, розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, відповідно до вимог цієї зони мали б закрити школи, призупинити рух громадського транспорту і роботу ресторанів. Решта 8 районів області у помаранчевій карантинній зоні. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, у помаранчевій зоні заборонена робота розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години. Планова госпіталізація мали б закрити дитячі табори, а масові заходи проводити за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. Як змінилися показники захворюваності у Заліщицькому та Зборівському районах області, які увійшли до червоної зони за останніх 14 днів, Оксана Чайчук розповіла під час засідання обласної комісії з техногенної безпеки. Заліщицький район дуже додав у рівні захворюваності. Якщо за попередній тиждень було 49 випадків, на цьому тижні 101 випадок. Збаразький район, недарма віднесений до червоної зони, 61-101. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, поліцейські і надалі фіксуватимуть порушення карантинних вимог червоної зони. Сьогодні повторно одна чи дві групи приїдуть по директорів шкіл. Ще раз роз'яснять, пояснять під відеозапис, для того, щоб потім не казали, що ми когось не попереджували, про адміністративну і кримінальну відповідальність за порушення норм карантину. Складено протоколи на директорів шкіл, на завідувачів дитячих закладів. 35, здається, протоколів по директорах шкіл і десь 18, практично на всіх, які працювали. Одна школа лише не працювала. Ці протоколи направлені, частина вже направлена, інші готуються, направлені в суд. Ми очікуємо, щоб суд нам роз'яснив, праві ми, не праві, тому що наші юристи, і ми переконані, що є порушення. За словами Олександра Богомола, поліцейські будуть відслідковувати також інформацію лабораторного центру про інфікування дітей коронавірусом. Якщо з'ясують, що вони заразилися у закладах освіти, відкриватимуть кримінальні провадження за статтею 325. Це порушення санітарних правил і норм. За це, каже Олександр Богомол, можуть оштрафувати до 34 тисяч гривень або ж ув'язнити до 3 років. Нагадаю, у вівторок 8 серпня поліцейські перевіряли школи та садочки Тернополя, який із 7 вересня у червоній зоні. Також, за словами Олександра Богомола, поліцейські перевірили ресторани, торгово-розважальні центри та магазини. Тоді на підприємців Тернополя склали 71 протокол, а на підприємців області – 147 протоколів. Громадський транспорт перевіряють патрульні поліцейські, каже начальник патрульної поліції області Богдан Шевчук. Нас перевізники попереджають ті організації, які вони довозять своїми автобусами кількість місць, списки даних перевізників, також долучають туди маршрути свої перевезення, також додають договори відповідно. Ми їм беремо це до відома і також перевіряємо, чи вони дотримуються відповідно даної постанови. Ми склали за період червоної зони з понеділка на протязі 4 днів 12 адміністративних матеріалів на перевізників.
Також під час цього засідання виконувач обов'язків обласного комісара Олександр Скумбрій попросив обласну комісію дозволити з понеділка розпочати призов. Члени комісії відмовили. За словами заступника голови облдержадміністрації Ігоря Гайдука, дозволити роботу призовних комісій не можуть, бо це послаблення вимог карантину, тому будуть звертатися до Міністерств оборони та охорони здоров'я з проханням надати рекомендації, як проводити призов в умовах карантину. Нагадаю, призов на строкову військову службу, за словами Олександра Скумбрія, має відбуватися з 1 вересня по 31 грудня. Мають призвати 424 чоловіка віком від 18 до 27 років. Тим часом у Монастириськах, які і надалі залишатимуться в червоній зоні, люди вимагали відкрити школи та дитячі садки. Близько 30 батьків і вчителів вийшли на акцію біля райдержадміністрації, розповіла одна із учасниць акції Марія Слив'як. За її словами, до них вийшли голова Монастириської громади Андрій Старух та голова райдержадміністрації Галина Молчанова. Вони повідомили, що відновити навчання у школах не можуть, бо Монастириський район і надалі залишається у червоній зоні карантину. Нагадаю, у Бучачі у вівторок 8 вересня також протестували батьки. Тоді до Бучацької райдержадміністрації прийшли близько сотні жителів Бучацького району. Про це розповів один із учасників протесту Богдан Парашчук. За його словами, люди вимагали, щоб з району зняли обмеження червоної карантинної зони. Зокрема, протестували проти дистанційного навчання. До людей вийшла начальниця Бучацького районного відділу освіти Оксана Малешко. Вирішили, що у школах Бучацького району зроблять осінні канікули. На Тернопільщині рекордна кількість нових випадків коронавірусу. За добу хворобу підтвердили у 305 людей. Такі дані зареєстрували в області вперше з початку спостереження, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це на 60 випадків більше, ніж учора. Найбільше людей захворіли у Тернополі – 65, решта – у всіх 17 районах області. Найменше за добу у Теребовлянському і Підгаєцькому районах. Там захворіли по одній людині. Це дійсно, на жаль, найвищі показники за весь період спостереження. Це відображення загальної динаміки зростання рівня захворюваності. Я можу сказати про те, що, на жаль, ця ситуація характерна в цілому для держави. Кількість смертей, на жаль, збільшується і практично щоденно помирають люди. За словами Володимира Паничева, за добу маємо три летальних випадки серед людей з підтвердженим коронавірусом. Це 77-річний житель Заліщицького району і 51-річний чоловік та 68-річна жінка з Бучача. У всіх у них були супутні захворювання, люди померли через ускладнення, каже Володимир Паничев. Видужали, за його словами, 111 людей. Це дані за добу і на 18 таких випадків більше, ніж учора. Загалом, як розповів епідеміолог, з початку пандемії в області COVID-19 підтвердили у 8 360 людей, з них 3835 видужали, померли через ускладнення 99 осіб. На 232 тисячі тонни менше зібрали зернових і зернобобових на Тернопільщині, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Василь Кічак. За його словами, через погодні умови врожай пошкодило на майже 18 тисячах гектарах, а 6 тисяч гектарів культур знищено. Василь Кічак розповів, скільки тонн врожаю зібрали загалом. Валовий збір в цьому році складає 1 532 тисячі тонн зерна. Всього зерна зернобобових культур, урожайність 46,8 центнера з гектара. Якщо взяти це по державі, то ми займаємо четверте місце по урожайності зернових і зернобобових культур. Якщо взяти в розрізі по культурах, то тут слід відмітити те, що пшениці, основної продовольчої культури, намолочено 1 042 000 тонн. При урожайності середній 49 центнерів з гектара. І ячменя зібрано валовий збір 443 тисячі тонн. Зернобобових культур зібрано 27 тисяч тонн. Найбільше зменшення це було по зимій пшениці на 110 тисяч тонн і по ячменю на 90 тисяч тонн. Як розповів Василь Кічак, збирати зернові та зернобобові в області цього року почали на 2 тижні пізніше, але карантин на збирання врожаю не вплинув.
Тернополянину, який у квартирі багатоповерхівки облаштував наркопритон, обирають міру запобіжного заходу. Його можуть ув'язнити від 3 до 8 років, розповів начальник управління боротьби з наркозлочинністю Михайло Демида. За його словами, наркопритон. Сьогодні викрили оперативники цього управління власник квартири. Наркозалежний чоловік продавав наркотики, а також приводив у помешкання інших наркозалежних. Там вони курили марихуану і вживали синтетичні наркотики. На чоловіків поскаржилися жителі багатоповерхівки, які і розповіли про сморід, антисанітарію та тарганів. Де чоловік брав наркотики, встановить слідство. А ось що розповів поліцейським затриманий. Чаєте? В інтернеті? З яку ціну вартість? 500 гривень. Де брати кошти на купівлю? Заробляю. Ви працевлаштовані? Ні. А яким чином заробляє? Працею. Так, коли час від часу входжу на стройки. Тернополянина наразі оголосили підозру за 307 статтею Кримінального кодексу України. Це незаконне придбання та збут наркотиків. За цією статтею можуть ув'язнити від 4 до 8 років. Також поліцейські вирішують питання про відкриття кримінального провадження за ще однією статтею – 317. Це організація місця для незаконного вживання чи виготовлення наркотиків. Вона передбачає ув'язнення від 3 до 5 років. На Бережанщині музикант та інженер створюють нові моделі бандури. Останній винахід – нова модель дитячої бандури, вдвічі легша за стандартну. Чому вирішили створювати ці музичні інструменти та як звучать ці бандури – дивіться далі у сюжеті. Заслужений артист України Дмитро Губ'як грає на бандурі. Це харківський спосіб гри. Модель музичного інструменту – його винахід. Бандура, яку я тримаю в руках, це бандура харківського способу гри. І цей спосіб гри дозволяє обом рукам вільно користуватися всім діапазоном. Це її основна відмінність від звичайних бандур київського типу. Дмитро Губ'як розповідає, грає на бандурі понад 30 років. Виконує українські народні пісні і сучасні композиції. Каже, створив нову модель, щоб було зручніше грати. Я граю двома різними способами – київським і харківським. І намагаюся пропагувати харківський спосіб гри в Україні. Навчаю студентів, пишу музику, пишу репертуар для харківської бандури, але завжди на заваді такому поширенню харківського способу гри стояв брак інструментів. Ця бандура має 67 струн, це є повний діапазон на сьогоднішній день, стандартний діапазон бандури від до великої октави до ля третьої октави. Особливим є ось цей поріжок на бандурі, тому що він має таку поліфункційність, багатофункціональний, не тільки тримає струни, але також на ньому повинен міститися механізм для зміни тональності. Якраз такий механізм ми з паном Олегом також його розробили. А ось це дитяча бандура – останній винахід майстрів. То є дитяча бандура київського типу без механізму. За виготовлення бандур відповідає майстер Олег Мельник. Спочатку вони з Дмитром проєктують модель інструмента на комп'ютері. Потім Олег готує дерев'яну основу, склеєні бруски різних порід дерева. Для виробництва бандур використовують клен, бук, ялину і горіх. Щоб зробити бандуру, потрібно запустити на стопку дизерення 100 різних рухів інструменту. От зараз ми зробили один, просто по контуру. А щоб то все вирізати, розсверлити, під, наприклад, під вербеля, під кілочки, там всякі, під дротик, пасочок вирізати, де це вирізати, отвір, резонатор, десь порядка 100 різних траєкторій. Коли інструмент із основи вирізано, розпочинається шліфування, а потім виріб лакують і монтують струни. До співпраці з Дмитром Олег Мельник музичних інструментів не виготовляв. Каже, займався виготовленням меблів та інших виробів із дерева. Чоловіки вже виготовили 5 бандур – 2 дитячі та 3 для дорослих. Планують продовжити експериментувати з формою та звучанням. Соломія Струс, Ірина Мургун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 2020 рік в Тернопільській області оголошено роком бандури.
І на завершення про спорт. З рахунком 1-1 щойно завершився матч Тернопільської Ниви і команди «Альянс» з Липової долини, що на Сумщині. На 61-й хвилині м'яч у ворота Ниви з пенальті забив Костянтин Ярошенко. Зараз на відео ви бачите, як це було. А це 86-та хвилина гри. Гол у ворота суперника забив гравець Ниви Семен Вовченко. Нагадаю, через те, що Тернопіль у червоній зоні карантину, матч відбувся без глядачів. Емоційна гра, за змістом, може, вона не дуже нам вдалася, але була інтрига, інтрига зберігалася до самого кінця. Зрозуміло, що вилучення внесли в коректив, в гру треба було перебудовуватись, змінили наші плани. Але тим не менше, добре, що хлопці проявили характер, добре, що хлопці дотиснули і не програли перед нечисленним, але своїм вболівальником, який прийшов підтримати нас, за що ми їм вдячні. Перший матч у першій лізі тернополяни, нагадаю, грали 5 вересня на виїзді з харківським «Металістом» 1925. Тоді команди зіграли теж в нічию 1-1. Наразі тернополяни на 5-му місці турнірної таблиці. Сьогоднішній суперник Ниви – «Альянс» на 2-му. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам мирного вечора п'ятниці і до зустрічі на Суспільному.